Вітаю вас на каналі Шпаргалка Інформатика. Сьогодні ми з вами продовжимо тему вивчення Python, а саме спробуємо закріпити на практиці роботу з рядковими змінними та списками на прикладі перевірки однієї цікавої гіпотези. Кажуть, що текст сприймається нормально, коли перша та остання літера в слові стоять на своїх місцях, а інші перемішані. Звісно, сприймати такий текст може тільки носій мови. І ось вам приклад. Ось таку листівочку можна зустріти у соціальних мережах, взагалі на просторах інтернету, є і інші її варіанти. І коли ми хочемо почитати цей текст, то робимо це досить просто з результатами дослідження одного англійського університету, ну і далі не буду, самі прочитаєте. Так от, щоб перевірити, чи дійсно це так, а не просто якісь підібрані слова, які сприймаються, ми ж не будемо просто брати у Word і набирати текст, та потім переставляти там букви для того, щоб перевірити, так це чи ні. Тому наша сьогоднішня задача – зробити з нормального тексту отакий перемішаний і зробити це засобами Python. Для того, щоб це зробити, у нас вже є всі необхідні знання. Якщо ви дивились відеоуроки цього плейлісту спочатку, тому перед тим, як почати, нам треба визначити, що ми будемо робити. Так от, для того, щоб нам зробити програму, яка сама буде нам оце все перемішувати, нам на початку треба взяти речення, яке складається з декількох слів, і ми зараз не будемо це речення вводити кожного разу, просто присвоїмо текст з декількох слів змінні. Потім нам треба це речення розділити на слова. Метод цей ми знаємо, називається він split, і ці слова ми помістимо у якийсь список. Тобто в цьому списку кожне слово S1, S2 і так далі буде містити одне слово з цього великого речення. Далі нам треба кожне слово в цьому списку взяти та перемішати. Для того, щоб не мудрувати над тим, як перемішувати літери в слові, ми скористаємося стандартною функцією модуля random, яка дозволяє перемішувати вміст списку. Тому з кожного слова, оцього, що у нас в першому списку зберігається, ми повинні створити ще список з літер, які містяться в цьому слові. Наприклад, L1, L2, L3 і так далі. Тут слід пам'ятати про те, що для того, щоб перевірити метод так, як нам рекомендують, нам треба зберегти положення першої літери і останньої, а оці всередині перемішати. Отім методом перемішування елементів списку з модуля random. Тобто перше, що ми робимо, ділимо речення на слова, потім кожне слово ділимо на літери, потім нам треба з цього масиву літер взяти першу літеру, взяти останню літеру, а з тими, що залишаться всередині, виконати метод shuffle, який перемішує вміст списку. Потім, коли ми це зробили, нам треба першу літеру L1 додати всі літери з цього масиву, які ми перемішали, от так мовити, вставити, а потім додати літеру останню, ну, наприклад, NO. Оце все ми зараз спробуємо записати на мові Python і подивимось, чи дійсно це так. Зразу скажу, що наша програма буде трішечки недосконала і там буде над чим попрацювати самостійно. Візьмемо наш Python, створимо новий файл. Перше, що я зроблю, я імпортую сюди метод random, з якого ми будемо брати один модуль. Далі я придумаю змінну рядок, так її назву, яку помістимо довільний текст українською мовою. Цей чудовий і красивий текст я буду перекручувати і перемішувати. Якось так. Тобто оцей рядок ми спробуємо перекрутити. Перше, що мені потрібно, як я вже казав, створити список, який буде містити всі слова зі змінної рядок. Назву його VRD, тобто слова, і зроблю такий запис. Користаюсь методом split рядок.split.
пліт і поставлю дужки. Далі я просто заготую змінну, в яку буду класти те, що в мене вийде, тобто рядок новий, і присвою їй пусте значення. Рядкова змінна, яка поки що не містить нічого. Далі я використаю цикл з параметром, в якому буду перебирати слова в списку ВРД. Тобто я буду з кожним словом із списку слів, які я створив ось тут, щось робити. Ставлю дві крапки і переходжу до тіла циклу. На кожному проході оцього циклу змінна SL буде містити один елемент зі списку ВРД. Я хочу взяти цей елемент для роботи, і я візьму змінну ВРДН і присвою її значення SL, тобто слово. Цю змінну я запам'ятовую на всяк випадок у це значення. Відповідно, там далі ми побачимо, для чого я це роблю. Наступним кроком я просто перетворюю слово, з яким я зараз працюю, тобто те, що міститься в змінні SL, у список літер, тобто слово-буква. Цей список буде складатись з букв, які були в слові SL. Роблю це простим використанням функції list і обробляю її дані, що міститься в змінні SL. Тут дорівнюю треба поставити. Після цього у мене в списку SLB будуть всі літери, які містились у слові. Коли ми перемішуємо, крайні літери залишаємо на своїх позиціях, це значить, що у нас у слові повинно бути хоча б 4 літери. Якщо 3, сенсу перемішувати нема, якщо 2, тим паче. Ну і одну, звісно, не треба перемішувати. Тому ми тут повинні ввести умову, перевірити, чи довжина оцього списку більше, ніж 3 знаки. Тоді є сенс щось робити з цими словами. Так і запишемо. Якщо довжина масиву, тобто списку SLB, більша за 3, тоді ми будемо щось робити і поставимо дві крапки. Тепер мені треба запам'ятати першу букву, останню букву слова. І це ми зробимо за допомогою зрізів. Перша буква у нас дорівнює зрізу нульового елемента масиву SLB з літерами. А відповідно, остання дорівнює зрізу з масиву SLB і номером позиції, яку ми будемо брати, мінус 1, тобто крайня з кінця. А от те, що нам треба буде мішати букви всередині, назвемо цю зміну між, тобто будемо мішати, і покладемо туди зріз списку SLB відповідно з першої позиції до мінус першої. Остання у нас, звісно, не включається. Таким чином у нас у списку між буде те, що знаходиться з другої букви слова і до передостанньої. І цей список нам треба перемішати. Для того, щоб його перемішати, викличемо з модуля random метод shuffle і відповідно підставимо йому аргумент наш список між. Тобто те, що було у нас всередині слова між крайніми буквами. Після цього, як ми це зробили, у нас є перша літера слова, яке було, остання літера. І у масиві між перемішані літери з серединки. Метод повертає значення у той же масив, тому нового масиву тут створювати не потрібно. Тепер нам потрібно склеїти всі ці букви у новий масив. Тому тут я просто беру цикл з параметром, просто перебираю всі літери, так і назову їх літ, з масиву між. Звісно, перед тим, щоб їх збирати докупи, треба придумати якесь значення до серединної частинки, я введу ще змінну SRD. Хоча б це можна було зробити і методом join, але ми це зробимо в процесі вдосконалення програми. Зараз нам важливий результат. Тобто я ввів текстову змінну для того, щоб склеїти середину масиву і помістити її туди. Так, я беру тут значення SRD, яке у мене буде дорівнюватись тому, що містилось в SRD, плюс наступна літера зі списку між, тобто отак. Цикл в мене перебирає всі літери в масиві між і кожну літеру додає до цього слова. Після того, як я це зробив, я можу сформувати нове слово, яке в мене дорівнюється перша буква плюс серединка SRD плюс остання буква. Ось таким чином я отримаю нове слово. І отут вже в кінці
цієї перевірки я формую рядок новий, куди додаю всі перемішані слова. Рядок N, присвоїти те, що містилось у цій зміні, рядок N, плюс нове слово VRD, отут я загубив літеру N, а потім будемо шукати. І відповідно, щоб слова не зливались, мені треба тут ще додати пробіл. От після цього, фактично, в мене повинен уже бути готовий рядок N, тому я можу з усією сміливістю пробувати його надрукувати. Print рядок N. Хоча для того, щоб порівняти, що було і що вийшло, я, мабуть, спочатку надрукую рядок той, що в мене був, а потім той, що в мене вийшов. Тобто, от таким чином. Два рядка на видачі у мене повинно бути. Спробуємо запустити, відповідно, попередньо записавши програму у файл, наприклад, мішалка. Ось що в мене вийшло. Перше слово – три букви, тому воно не змінилося, це добре. Чудовий. Остання і перша буква на своєму місці, а всередині щось перемішано. І красивий текст, я буду, все перемішано, я на місці. Велика літера на початку теж не змінилась. Я буду перекручувати і перемішувати. Це простий текст, і тут у нас все виходить. Програма нормально відпрацювала з простим текстом, де нема пунктуації, де нема чисел, тобто якихось дат, наприклад. І от якщо я зараз спробую написати текст з такими знаками пунктуації, це чудовий, замість і поставлю кому. Красивий текст я буду перекручувати 125 разів. Ну, і в кінці поставимо крапку. Якщо я запущу програму з таким прикладом, відповідно, я отримаю ось тут помилку, тому що останньою літерою слова комп'ютер вважає крапку, а не букву Й. 125, змінимо це значення на якесь більше. 1275 разів. Отак. І запустимо. Першу проблему ми вже побачили, що кома у нас не відпрацьовує, як не буде відпрацьовувати і крапка, і будь-який інший знак пунктуації. І, відповідно, нам не потрібно перекручувати цифри, тому що цифри не підходять під це правило. Тому що, якщо ми перекрутимо, наприклад, рік або вік, ну, сенс цього перекручування втратиться, і мозок не допоможе тут сприйняти цифру, якщо перекручені знаки всередині. Тому нам можна допрацювати цю програму, наприклад, наступним чином. Почнемо з цифр. Ось тут я перевіряю, чи більша довжина слова за 3, і отут виконую перемішування. Якщо ж вона менша за 3, то я просто те слово, що запам'ятав, додаю до рядка. Тобто нічого з ним не роблю. Тому цифри ми дуже просто виключимо з перевірки, якщо будемо перевіряти, чи не складається це слово з цифр. Метод isDigit нам тут допоможе. Тобто мені достатньо додати тут іншу умову оператором AND, що слово, яке ми перевіряємо, не числове. Тобто метод isDigit нам повинен повернути відповідь true or false, відповідно true, якщо значення складається з цифр. А нам треба це перевернути і виконувати оце перемішування, якщо у нас слово не складається з цифр. Перевіримо. Так, я застосував digit до списку, а це неправильно, тому що навіщо мені перевіряти список, який я зробив з слова, якщо я можу перевірити саме слово. Ось воно у мене. Спробуємо ще раз. І тут я щось накрутив. Тобто тут я пишу, застосовую метод isDigit до того, що в мене міститься в зміні SL, а не потім, коли я його перетворив у список. Перевіряємо. Все відпрацювало. Слова в мене перекручені і, відповідно, цифри ні. Цю проблему ми вирішили. Залишилась проблема з крапками. Пропоную вирішити її наступним чином. Створити якийсь список або навіть просто змінну в налаштуваннях отут зразу після того, як я знаки припинання. ЗПР якийсь потім ставимо. І перелічуємо ті знаки пунктуації, які нам відомі. Кома, окличний знак, що ми там ще можемо придумати. Крапка з комою, двокрапка. Ну і так можна записати декілька знаків, які прийдуть нам на пам'ять. І от тепер дивимось, перший символ зі слова ми беремо так, як і треба. А от тут
ще треба зробити перевірку, чи не закінчується слово на знак пунктуації. Якщо останній символ не міститься в списку знаків пунктуації, тоді ми робимо все, як годиться, тобто ось отак. Інакше, якщо ж у нас останній символ у слові міститься в цьому списку, значить він є знаком пунктуації, і тоді нам треба оці два значення трішечки змінити. Тобто, коли у нас остання літера не знаходиться в списку пунктуації, тоді в останню літеру ми так і беремо, останню букву списка, і в масив, який будемо перевішувати, робимо зріз з першої по передостанню літеру. Якщо ж у нас остання літера міститься у списку знаків, тоді нам треба взяти останню букву, зріз від мінус одного до мінус двох, тобто взяти туди дві літери, і відповідно тут взяти на одну літеру менше. Зараз подивимось, як це спрацює. Дві крапки пропустив. Перевіряю. От тут я наплутав, і наплутав я те, що я намагаюсь скласти текстові значення і список. Все цілком логічно. Тому замість того, щоб робити зріз з двох значень, буду робити зріз з двох літер самого слова. Тобто «зесель». Мене не цікавить список, мене цікавить фрагмент слова довжиною дві останні букви. Перевіримо. Працювати воно спрацювало, але ми втратили ті ж самі знаки пунктуації. Тобто у нас нема ні крапки, ні коми у вихідному тексті. Спробуємо виправити і цю проблему. Десь ми отут в останній букві щось втрачаємо. Тому, а що як мінус 3 поставить? Ну це вже я роблю, що попало, ви такого не робіть. Все рівно, щось тут неправильно. SL-1 плюс зробимо SL-2. Подивимося, що вийде так. Чудово. Я знайшов рішення швидко і безболісно. Перед останню літеру і останню літеру слова ми додаємо у змінну остання буква. І таким чином у нас все запрацювало вірно. Звісно, це не саме ідеальне рішення. Воно могло би бути і простіше, і якось виглядати краще. Але принцип того, як можна використовувати Python для роботи з символами і щоб перевірити якусь свою гіпотезу, я вам показав. Інша біда, що ми з вами працюємо з рядком, який я жорстко ввожу як змінну. А мені б ще хотілося, щоб оцей текст, причому будь-який текст, наприклад, що знаходиться в текстовому файлі, я міг перекрутити і створити з нього отакий перемішаний варіант. Але для цього нам треба розібратись вже з операціями файлового вводу та виводу, що ми і зробимо на наступному уроці. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. А сьогодні ми з вами завершуємо. Всього вам найкращого і до зустрічі на каналі «Шпаргалка Інформатика».